Батьки новонародженої четверні придумали імена для дівчаток. Хворі з відкритою формою туберкульозу лікуватимуться вдома, та в Кропивницькому запрацюють 4 нові сервіси. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! 25 застарілих боєприпасів часів Другої світової знайшли поблизу двох сіл Знам'янського району. На 9 артилерійських снарядів калібру 88 мм у лісі поблизу Мошорини натрапили місцеві жителі. А от у селі Васине боєприпаси знайшли на городі, буквально за кілька метрів від будинку. Там виявили 7 вибухівників і 9 гвинтівочних гранат. Вибухонебезпечні предмети знищили сапери. Четверні у Кропивницькому нині радіють чи не вся країна. Народилися малюки вчора у Всесвітній день очікування дива. Нашій Наталці Маринець єдині вдалося поспілкуватися зі щасливим батьком дівчаток-близнючок. Владислав Валіхновський розповів, як відреагував на новину про четверню і ексклюзивно повідомив імена донечок. Мама і дівчатка почуваються добре. Вони знаходяться в палатах інтенсивної терапії під наглядом лікарів. Малеча – в кювезах. Час, коли їх можна відвідувати, обмежений. Мама в нас молодець, витягала такі, до таких вісов довела дітей, що взагалі, я в такому стані, що навіть не знаю, що це. І ейфорія якась, і страх, і невідоме щось таке. Побачив їх, вони маленькі такі, до них не то, що в ручки страшно брати, їх страшно дивитися на них. Ну, вони гарненькі все, ну просто такі маленькі, як відносительно зі мною, то геть мені пунічки. Щасливі, ну і зараз шок ще, не відійшли. Про те, що у родини буде четвірня, Влад і Настя дізналися на 19-му тижні вагітності жінки. До того лікарі бачили лише 3 малюків. Направили нас в Кривий Ріг поїхати. Поїхали ми в Кривий Ріг, і нам на 19-й неділі, по-моєму, сказали, що не можуть щось розібратися. Що не можуть розібратися? Ну, ми вже настроїлись на тройню. Кажуть, та їх тут четверо. І опять в жінки стрес. Опять сльози, опять, ну, її зрозуміти, це взагалі нереально. Подивилися, що не в багатьох в Україні таке буває, і взагалі в світі. Під час вагітності Анастасія була під постійним наглядом лікарів. Рідкий випадок багатоплідної вагітності четверня, який зустрічається 1 на 10 000 пологів. Тому нагрузка на організм на Анастасії дуже велика була. І перевантаження були як з боку легенів, так і з боку серцево-судинної системи. Особливо це було виражено в останні тижні, останні дні вагітності. У перинатальному центрі кажуть, народження четверні – це вперше за історію медичного закладу. Кесарів розтин провели вночі 3 березня. Перша дівчинка народилася за 23 хвилини до першої години. Вага кожної в межах 2 кілограмів. Зріст у 2 дівчаток – 42 сантиметри, у 3-ї і 4-ї – 43. Ми мали можливість переглянути досвід багатьох країн. І майже в всіх країнах четверня народжувалася не раніше 31 тижню. Ми маємо 32, і ми маємо гарних діточок, і ми маємо гарний стан жінки. Молоді батьки вже визначилися, як назвуть близнючок. Втім, якій дитині і яке саме ім'я дадуть, ще не знають. Як мама вже трошки окріпне, ми вже самі назвемо, щоб вже мама, бо мама їх назила, не буде несправедливо, якщо тато сам візьме і назве кожну. Хай вона сама вибере. Імена у нас Вікторія, Єлизавета, Мілослава і Діана. Як розрізнятиме доньок, батько поки не знає. Припускає, вдягатимуть у різного кольору одяг. А поки родина у приємних турботах. Нині питання номер 1 – придбати візочки та інші необхідні речі. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Склали тест на знання законів та вміння їх застосовувати прокурор Кіровоградської області Олексій Тубелець та його заступник Сергій Перепелиця. Результати вже опубліковані на сайті Офісу генерального прокурора. Цей тест був першим із 2 етапів переатестації. За його правилами, ті, хто його не склав, повинні бути звільнені із органів прокуратури. Склала повноваження голова Добровеличківської районної ради Людмила Корнієнко. Про це вона заявила під час сьогоднішнього сесійного засідання. Відставку депутати прийняли одноголосно. Обов'язки голови райради поклали на заступника Андрія Огребу. У коментарі CBN Людмила Корнієнко пояснила, чому прийняла таке рішення. Я пройшла конкурсний відбір у один із органів центральної виконавчої влади – це Державна служба якості освіти.
центральний апарат на посаду начальника одного із відділів. Лікуватися додому відпускатимуть хворих із відкритою формою туберкульозу уже за 2-3 тижні після стаціонару. За цей час пацієнт перестає бути заразним, стверджують у Міністерстві охорони здоров'я. Лікарі іншої думки пояснюють, цього часу недостатньо навіть для того, аби визначити, чим саме лікувати конкретного хворого. Завчасно виписуватимуть пацієнтів, якщо набуде чинності медична реформа, яка передбачає нову модель фінансування. За нею на кожного хворого на сухоти нацслужба виділятиме трохи більше 20 тисяч гривень, тоді як нині лікування одного обходиться майже в 31 раз дорожче. На які ще зміни слід чекати пацієнтам тубдиспансерів області, розкажемо далі. Володимиру Тюкову 60, туберкульоз на ранній стадії діагностували майже 2 тижні тому, коли він проходив профогляд. Мені замітили легкі темні. І от давай, потім все, поки не обходило. Розповідає, лікуватись амбулаторно боїться, бо ж удома в однокімнатній квартирі проживає 5 людей. Заразити їх не хоче. Вдома, коли сидиш, самовнушення плохое, і ти думаєш, ти заболів, як же твоя сім'я, як остальное, переживаєш. А тут легко, добре ухажують, таблеточки дають вовремя, обіди. На стаціонарі Володимир має лікуватися ще 1,5 місяці, однак уже з 1 квітня у Міністерстві охорони здоров'я рекомендують хворих на сухоти відпускати на лікування додому вже за 2-3 тижні. Тривалість стаціонарного лікування в Україні становить в середньому 83 дні серед дорослих, в той час як у більшості країн світу в стаціонарі пацієнта лікують до 2 тижнів, а далі переводять на амбулаторне лікування. Вилікувати за 3 тижні хворого зі складною відкритою формою туберкульозу неможливо, констатує головний лікар обласного протитуберкульозного диспансеру Галина Горенко. А мультирезистентний, тобто стійкий до антибіотиків, лікується ще довше. Ми зараз виписуємо, десь в середньому перебування такого пацієнта на ліжку у нас складає 90 днів. Тобто ми можемо виписати і через 60 днів. І можемо виписати через 120 днів, 4 місяці лікування, в залежності від того, коли він припинив бактеріовиділення. Такі пацієнти не можуть лікуватися 2-3 тижні. 2 тижнів недостатньо не тільки для якісного лікування, а й для проведення всіх лабораторних досліджень. Саме за результатами аналізів хворому призначають схему лікування, пояснює завідувачка обласної лабораторії з діагностики туберкульозу Олена Іщенко. Тест медикаментозної чувствительності ми, звісно, за 2 тижні з моменту постановки діагнозу ми тільки зможемо підтвердити бактеріологічно. І все. А чим лічити врачам, це, звісно, ми можемо дати, як я сказала, десь на 21-30 день. Пацієнтів у стаціонарі лікують під контролем. Удома хворі на сухоти не завжди дотримуються схеми лікування. Якщо їх просто відпустити на неконтрольоване лікування, то ми впевнені, що лікування не буде, тому що і переносяться не завжди добре препарати, по-перше. По-друге, без контролю наші хворі, є всякий контингент такий, що не дуже дисциплінований. Були десь і в тюрмі бували, є таких багато. Є такі, що без постійного місця проживання. Нових хворих виявляють здебільшого завдяки профілактиці. З 1 квітня цим займатимуться сімейні лікарі. Так було звично, що туберкульозом переймається тільки фтизіатрична служба. Зараз цією стратегією передбачено, що за все буде відповідати сімейний лікар, а саме профілактикою, діагностикою та амбулаторним лікуванням. Це лягає на плечі сімейного лікаря. Наскільки наша первинна ланка готова до цього, це теж дискутувати можливо. Своєму сімейному лікарю у лікуванні туберкульозу Володимир Тюков не довіряє. Своєму врачу я не довіряю, він не дуже обращається добре. Здесь ласково обращається, все об'ясняє, розказує. Нині Кіровоградщина посідає уже 2-е місце із захворювань на туберкульоз в Україні. Наразі пацієнтів із сухотами в області понад 900. За останній рік майже удвічі збільшилась кількість хворих серед дітей. Марія Староста, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Високовольтний стовп звалив автівкою водій у Кропивницькому. ДТП сталося близько 3 ранку в лісопарковій зоні між Новомиколаївкою і Лелеківкою.
За даними патрульних, чоловік, керуючи мікроавтобусом Volkswagen, не обрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням і врізався в електроопору. Пасажирів у салоні не було, внаслідок аварії ніхто не постраждав. На водія поліцейські склали протокол. Адміністративні послуги стають ближчими. У найвіддаленішому районі Кропивницького, селищі Новому, запрацював адміністратор міського ЦНАПу. Послуги він надаватиме в приміщенні старостату. Новинці отримуватимуть 88 адмінпослуг замість 33. Відтепер жителі зможуть зареєструвати речові права на нерухоме майно й отримати послуги Держгеокадастру. Це стало можливим завдяки тій інтеграції, яка триває, завдяки прийнятим рішенням міською радою та селищною радою. Коли ще 2 березня, коли існувала інфраструктура і відповідальність безпосередньо селищної ради, надавалось 33 послуги, то вже з 3 березня, коли відбувся черговий важливий етап інтеграції до міської територіальної громади, то вже надається 88 послуг плюс 55. Тобто це наближення послуг безпосередньо до мешканців селища Нового. 4 корисні сервіси запрацюють у Кропивницькому. Їх сьогодні презентували в міській раді. Над розробкою програми працювали айтішники під час першого міського хакатону. Сервіси стосуються галузей освіти, охорони здоров'я та житлово-комунального господарства. Незабаром програми можна буде закачати на будь-який гаджет. За допомогою сервісу CropMed Diagnostic можна отримати інформацію про діагностичні послуги медичних закладів Кропивницького. Сервіс «Школи міста» – це інтерактивна мапа навчальних закладів. З його допомогою можна буде навіть онлайн зареєструвати дитину до 1 класу. Ще одна інтерактивна карта представить фірмову торгівлю в місті, а мобільний додаток CTF дасть можливість повідомити про проблеми, що сталися в комунальному господарстві міста. Серед категорій, що їх внесли в програму, розробники – боротьба з амброзією, підлов безпритульних тварин, стихійні сміттєзвалища, обрізка дерев, проблеми з каналізацією і водою. Проблеми з каналізаційними люками, несправні ліфти, відсутність освітлення або в під'їзді, або на вулиці. Також проблеми з дорожнім покриттям на дорогах, на тротуарах, проблеми зі світлофорами, можливо, все інше, якщо ви побажаєте. Запрошую містян надавати нам пропозиції щодо подальших сервісів, розробки, впровадження, для того, щоб вони були дійсно корисними і давали якийсь результат, а саме головне, щоб наші комунальні служби відповідно реагували на ті чи інші звернення. Такими були новини на сьогодні. Я з вами прощаюсь. Далі Марія Тарасенко розкаже про погоду на завтра. Не перемикайте. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У четвер, 5 березня, за даними синоптиків, очікуємо теплу погоду з проясненнями та без опадів. Вітер південний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вночі та вранці видимість погіршуватиме туман. По області температура повітря в день становитиме від 13 до 18 градусів тепла, вночі від 3 до 8 градусів вище нуля. По місту в день синоптики прогнозують від 14 до 16 градусів із позначкою «плюс». Вночі 4-6 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. І хоча каверзи туману, періодична щільна фронтальна хмарність трохи замулюватимуть весняну картинку, все одно цей березневий запах повітря просто остаточно кладе на лопатки зимову нудьгу і дає думкам і усмішкам нову свободу. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».